У старому Салтові на Харківщині окупанти, відступаючи, знищили майже 60% будівель, пошкодили водогін та газогін, лагодять їх і досі. Зараз у селищі фактично з нуля зводять місцеву амбулаторію, реконструюють 2 та 3 поверхівки, щоб люди швидше могли повернутися в домівки. Як триває реконструкція всі досить морозні дні на Харківщині, в сюжеті Світлани Шикера. Жителі Старого Салтова, колись мальовничого селища на березі Печеніського водосховища, згадують, як вижили в окупації. А після звільнення росіяни буквально стирали селище артилерією. Обстріли дійсно були страшні. Після визволення Старого Салтова туди більш північніше і на лівому березі залишалися російські війська. Тому Старий Салтів якраз досить активно обстрілювали. І саме тоді найбільші руйнування відбулися. Це після в травні місяці 22-го року. У цьому двоповерховому будинку живе лише 3 людини. Пані Алла каже, коли повернулися після деокупації, застали квартиру в жахливому стані. Криші не було. От ми на другому етажі, криші у нас не було зовсім. Ми приїхали, її саме обновляли, саме робили, Ну, там побиті стелі, шкафи, холодильники. Ремонти почалися. Гляньте, як молодці, холодно, але хлопці працюють. А головне, що тепло є. І вчора нам дали воду. Із водою у селищі досі великі проблеми. Тут був дуже старий водогін, який рік простояв сухим, бо було в момент окупації, нічого тут не працювало зовсім. І 50 кілометрів труб, вони в дуже пошкодженому стані. Цілодобово ми аварійно проводимо роботи. Пані Галина не виїздить зі своєї квартири, хоч будинок саме зараз ремонтують. Світ у нас є, водичку подають і підвозять. Ну, рідко подають. Коли є, коли немає. Дрова обіцяли мені дати, ну, щось не привезли. Ну, буржуйки нам подавали, щоб ми топили. А тобто газу тут немає? Нема. А як ж ви зараз обігріваєте? А як ви зараз обігріваєтесь? Ну, буржуйку вам затопила. На другому поверсі буржуйка? Так. Да. Усього в Старому Салтові відновлюють 17 житлових будинків, а також амбулаторію, ЦНАП і школу. Працює декілька підрядних організацій. Компанія пана Руслана останні 2 місяці відбудовує пошкоджену двоповерхівку. Дуже багато було наслідків від прильоту артилерії, тобто розвалені дахи, вікна, двері, побиті димарі. Фактично і частково стіни. Всі балкони по-новому зроблені, вікна всі замінені. Ну, великий об'єм роботи. На даний момент закінчені роботи на 7 мільйонів гривень. Загалом цього року заплановано робіт на 570 мільйонів гривень. Всі кошти з Державного фонду відновлення. 320 мільйонів уже прийшли. Решту область отримує наступного року. Ціна відновлення деяких об'єктів під час робіт зростає. По складнощам абсолютно різні проекти. Наприклад, один будинок в ході його реалізації, тобто проекту відновлення, він здорожчав десь приблизно на 70%. Чому? Тому що він був досить, скажімо так, важко зруйнований. Далі, після того, як будівельники почали відновлення, розбирання і все інше, виявилося ще там відповідні конструктивні порушення, які мали там усуватися. Там довелося переливати повністю там укриття, дах і все інше, До підрядників, каже очільник військової адміністрації, є нарікання. Коли будинки відновлюють аж надто повільно, компанії будуть міняти. В планах на наступний рік продовжувати відновлення. А це десятки житлових будинків, заклад освіти і медицини, щоб у селище поверталися люди. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.